Україна завдала Росії найбільших втрат за десятки років, але треба зберігати енергію та й надалі давати відсіч ворогу, заявив у зверненні до нації президент Володимир Зеленський. Він нагадав, що окупанти уже втратили більше 12 тисяч військових, 1205 бронемашин, більше 300 танків та близько 140 літаків та вертольотів. Більшість армій світу не мають на озброєнні стільки, скільки Росія втратила за 16 днів у боях проти України, зауважив Зеленський. Ворог заводить на нашу територію нові колони. Вони шукають повсюди бійців для себе, резервістів, строковиків, найманців. Вони намагаються взяти нас кількістю бійців, кількістю техніки. Використовують терор, щоб зламати нас, зламати нашу віру в перемогу і в Україну. Я впевнений, у них це не вийде. Це не дасть їм результату. Але щоб у них не вийшло, ще треба боротись, ще треба бути зосередженими, ще треба усім нам, усім українцям і надалі зосереджено працювати на оборону нашої держави, працювати разом, без внутрішніх розколів, підтримуючи одне одного. Глава держави також повідомив, що уряд узгодив повне скасування податку на додану вартість та акцизу на пальне. Таке рішення має задовольнити потреби усіх громадян і не допустити дефіциту. За таке рішення уряду ще має проголосувати Верховна Рада. Також 10 областей України отримали додаткові кошти на утримання переселенців із зон бойових дій. Президент закликав українців до єдності та взаємопідтримки. Зараз час, який вимагає від усіх нас бути ефективними і у рутинних справах, виконувати свою роботу на 100%, допомагати колегам, дбати про своїх близьких і при цьому віддавати все, що необхідно для нашої оборони, для нашої армії, для наших захисників і захисниць. Це вітчизняна війна. Це народна війна, це наша війна, це війна за нашу незалежність. Не просто держави, а всього українського, що було, є і буде на світі. Москва проводить приховану мобілізацію, здебільшого серед жителів окупованого Криму та Донбасу. Про це заявив начальник Головного управління розвідки Кирило Буданов. За його даними, ворог підвозить військових зі Сходу і центру Росії та загарбаних українських земель. Чимало підрозділів уже знищено. Також, за даними української розвідки, окупанти поповнюють свої лави найманцями із Сирії та багатьох куточків світу. Крім того, саме з Лівії ще планується завести сюди людей. Також сюди завозять людей з інших невизнаних територій світу, таких як ПМР, таких як Абхазія та Осетія. Значить, конкретно можу сказати, що кілька осіб точно тут були знищені, і документи знаходяться у нас. Це документи так званих громадян Осетії. З ПМР був один військовослужбовець. Вони всі загинули. Плани швидкої війни провалилися, і тепер Росія планує ядерний шантаж. Після атаки Запорізької АЕС та ракетного удару по Харківському фізико-технічному інституту, на території якого розташований експериментальний ядерний реактор, окупанти готують провокації на ЧАЕС. Про це свідчать дані розвідки. Ми маємо інформацію про розроблення двох варіантів. Які з них вони оберуть, чи, можливо, вони все ж таки одумаються і зупиняться, це залежить виключно від них. Перше – це масштабне підпалювання лісів, радіоактивних лісів. Підійметься одразу радіоактивне облако і піде в напрямку, куди дме вітер. Друге – це застосування артилерії по ядерному сховищу. Результат буде той самий. При цьому, що в першому, що в другому випадку, російське керівництво має на меті звинуватити в цьому саме Україну. І саме її, як вони кажуть, нацистські, неонацистські формування.
Що б вони там не зробили, це буде чистої води ядерний тероризм, екоцид та страшна екологічна катастрофа. 18 батальйонно-тактичних груп окупанта повністю втратили боєздатність, каже Буданов. І ще 13 повністю знищені. Такі втрати окупі з величезними втратами техніки та економічний тиск спровокували проблеми серед військового керівництва агресора. Понад 2000 людей у Мелітополі вимагали від окупантів відпустити мера. Міського голову Івана Федорова, який відмовився співпрацювати з ворогом, окупанти напередодні викрали. Його схопили у кризовому центрі Мелітополя, де Федоров займався питаннями життєдіяльності міста. Обурені містяни зранку суботи вийшли на протест. В МЗС України кваліфікують викрадення мера Мелітополя як воєнний злочин, а президент закликав світ сприяти у негайному звільненні Івана Федорова. Глава держави мав розмови з канцлером Німеччини, президентом Франції та іншими лідерами та сподівається на їхню підтримку. Я вдячний кожному мелітопольцю за цей спротив, за цю позицію. Окупанти повинні бачити, що вони чужі на нашій землі, на всій нашій землі України і ніколи не будуть прийняті. Впродовж ночі і сьогодні постійно говоримо з партнерами про цю ситуацію з нашим міським головою. Вимога проста – негайно звільнити його з полону. Ми очікуємо, щоб вони, лідери світу, показали, як вони можуть вплинути на цю ситуацію. Як вони можуть зробити просту справу – звільнити одну людину. Таку людину, яка уособлює собою всю Мелітопольську громаду. Українців, які не здаються. Хизувався бойовим досвідом у Сирії та на Донбасі, а зараз каже, що його обдурило військове керівництво. У полон до СБУ потрапив бойовик російської приватної військової компанії «Вагнер». Його схопили під час розвідки в районі Новоукраїнки на Херсонщині, коли він прокладав маршрут для основних сил загарбників. Ті хотіли вийти на Херсон через Донецький напрямок, але для окупантів тільки один напрямок, як і у російського військового корабля, заявили в СБУ. Здесь нахожусь по приказу своих командиров, которые изначально нам твердили, что мирное население нас будет встречать здесь с улыбкой на лице, и наша задача освободить население от фашистов, которые находятся на территории Украины. Такого я здесь не увидел. Могу сказать только одно, что то, что нам рассказывали, что здесь все так плохо и что здесь мирное население страдает от местной власти, это все неправда. Правда, очі коле. На жителя Феодосії окупанти завели кримінальну справу через графіті із нібито образами російських військових. На феодосійські паркани чоловік наніс кілька слів про російських окупантів та висловив свій антивоєнний протест. На думку окупаційної поліції, чоловік здійснив акт вандалізму на ґрунті політичної, расової чи релігійної ненависті та погрожують в'язницею. Вільне небо на розі вулиць Дерибасівської та Рішельєвської. В Одесі біля Академічного театру опери та балету лунала класична музика. Це мистецька акція на підтримку заклику до країн Заходу «Закрити небо над Україною». Симфонічний оркестр і хор Одеського академічного театру опери та балету під керівництвом диригента, заслуженого артиста України Ігоря Чернецького виконали фрагмент з опери Джузеппе Верді «Набукко», композицію «Реве та стогне Дніпр широкий» і твір Миколи Лисенка «Молитва за Україну». Європо, почуй нас. Щохвилини, поки ви вагаєтесь, гинуть люди. І з таким закликом до світових лідерів звернулися учасники акції.